Привіт! З вами Уляна. На вихідних я їздила в Польщу і хочу розповісти вам, які черги на кордоні та скільки коштує дорога. Надіюсь, ця інформація буде для когось корисною. Ну і, звичайно, хочу попросити вас підписатись на мій канал, написати коментар і поставити вподобайку. Отже, я виїхала з міста Чортків о 18 годині до міста Лоць. Я їхала автобусом. О 23 годині ми вже під'їхали до кордону і стали в чергу. Черги на кордоні великі, тому прийдеться трохи почекати. Так, о 23 годині ми стали в чергу, і з українського кордону ми поїхали десь в 4:15. Це з 23 до 4 ми стояли на українському кордоні. Також, коли ми виїхали з українського кордону, була велика черга ще на польський кордон, на польському кордоні. Тому на польському кордоні ми були десь біля 6 години, і в 6:30 ми вже виїхали з польського кордону. Ціна квитка коштує 1200 гривень. Я їхала в місто Лоць, то в місто Лоць я прибула біля 14 години. Ще така порада у мене для тих, хто їде вперше, щоб у вас були мілкі злоті. Тому що, коли ви проходите польський кордон, пройдете, і, наприклад, якщо ви захочете в туалет, туалет платний, він коштує 3 злотих. І там потрібно ці 3 злотих заплатити, але там стоїть автомат, там немає людини, який ви будете оплачувати. І він приймає тільки ці монетки, 1-2 злотих. Десь розміняти немає можливості, тому, я думаю, потрібно мати мілкі злоті. Я приїхала в місто Лоць. В місті Лоць. Хочу ще розказати трішки про місто. Я гуляла по місту, по вулиці, ходила в торговий центр, ходила в Ашан. І що мене ще вразило, що часто, звичайно, я чула польську мову, але дуже часто також я чула ще російську мову. Ну і українська також була, але дуже мало. І от коли я, наприклад, стояла на касі в Ашані, і також, коли в торговому центрі я була в магазинах, і коли я чую російську мову, я от так собі думаю, цікаво, це росіяни чи українці? І я не думаю, що там так багато росіян в Польщі, напевно, все-таки там більше українців. І знаєте, мені так сумно стало. Я не засуджую нікого, хто якою мовою розмовляє. От чесно, не засуджую нікого. Ви можете говорити мовою, якою хочете, скажімо так. Ну, я не маю права нікого засуджувати. Але особисто я не розумію, чому, коли ми приїжджаємо в іншу країну, в Польщу, не знаю, в Чехію, в Німеччину, в Америку, ми вчимо мову країни, в яку ми приїжджаємо. Тому що без мови нікуди. А свою мову ми вивчити не можемо. Ось так. Це просто мої думки в голос. От і все. Так, відео не про це, відео про кордон, черги на кордоні і ціна. Поверталась я додому в Україну. Я виїхала з міста Лоць, я виїжджала зранку, я виїхала в 5:30. І десь приблизно в 11:30 ми вже стали в чергу на польському кордоні. Приблизно 30 хвилин ми постояли в черзі, приїхали на польський кордон, там дали паспорта на перевірку, може хвилин ще 30 були, приблизно це година була. Потім ми перетнули український кордон, також десь біля години це зайняло. В 14:30 ми вже виїхали з українського кордону. Це виходить, що в 11:30 ми стали в чергу на польському, і в 14:30 ми вже виїхали з українського кордону. Назад я поверталась уже не автобусом, я поверталась бусом. Повторюсь, що ціна автобуса 1200 гривень, це з міста Чортків в місто Лоць, а бусом я їхала з міста Лоць, це мене завозили уже в село, але від села до Чорткова 30 кілометрів. Бусом ціна дорожча. Бусом коштує 250 злотих. Якщо у вас злотих немає, то ви оплачуєте по курсу, 250 злотих по курсу і оплачуєте в гривні. Бус їде швидше, от плюс буса, що він їде швидше, але коштує дорожче. Ось так, відео про Польщу я не планувала знімати, тому
відео у мене майже ніяких немає. Це я рішила зняти коротеньке відео, тому все, що в мене є, склеїла такий невеличкий відеоогляд. Всім, хто їде в Польщу чи в іншу країну через Польщу, щасливої дороги, ну і, звісно, повертайтесь в Україну. Всього доброго!